Моє шанування. Ми раді вітати усіх, хто приєднався до нас на телеканалі «Нова Волинь». Як завжди, понеділкового вечора для вас передача «Варто знати», в якій ми обговорюємо теми, які важливі для кожного. Наприкінці січня цього року у Луцьку розпочала роботу громадська приймальня Української гельсінської спілки «З прав людини». Саме у цій приймальні кожен, кому це необхідно, може отримати правову допомогу безоплатно. І сьогодні ми спілкуємося із колективом громадської приймальні. Я представляю у нашій студії юрист Ірина Пилипчук. Доброго вечора. Добрий вечір, вітаємо вас. Також до нас прийшла Тетяна Карпів, яка координує інформаційно-просвітницькі заходи приймальні Української гельсінської спілки «З прав людини», яка працює у Луцьку. Доброго вечора. Раді вас бачити. Я переконана, що багато важливої інформації сьогодні ви зможете надати нашим глядачам. Ну і, власне, глядачам нагадую, що, як завжди, ми готові дати відповіді на ваші запитання. Ви маєте можливість приєднатися до нашої розмови. Номер студійного телефону бачите на екрані. Отже, 8 місяців вже ви працюєте у Луцьку. Я би хотіла, щоб насамперед ви презентували Українську гельсінську спілку «З прав людини». Ми спілкувалися із програмним директором і головою однієї з громадських організацій, які входять до Української гельсінської спілки, і ще на початку лютого, якщо я не помиляюсь, коли, власне, громадська приймальня тут засновувалась. Але все ж таки декількома реченнями, Ірино, прошу, про діяльність Української гельсінської спілки. Що це за консорціум організації? Громадських. Ще раз доброго вечора, шановні телеглядачі. Справді, ми почали свою діяльність в місті Луцьку в кінці січня, на початку лютого. От, наша громадська приймальна працює у місті Луцьку за адресою Бойка 1. Ми приймаємо людей із вівторка по четвер. Години прийому у нас з 10 до 5 вечора, обідня перерва юриста із 1 до 2. От, надаємо юридичну допомогу на усіх галузях національного законодавства, незалежно від статі, від раси, від релігійних переконань, соціального походження, віку особи. Тобто мають право звертатися абсолютно усі. Надаємо консультації в усіх галузях, як я говорила, крім кримінального права. Однак в структурі Гельсінської спілки працює організація, яка спеціалізується на наданні правової допомоги, власне, в рамках кримінального права. Інколи, коли бувають ситуації нагальні до вирішення, ми, людей, які прийшли з питаннями, які лежать в межах кримінального законодавства, направляємо до наших колег, на безкоштовну правову допомогу, а саме до координаційного центру, який знаходиться на Дубенській 36. В понеділок і п'ятницю прийом громадян юрист не веде, оскільки ми в ці дні працюємо із документами. Ну, власне, про гельсінську спілку хотілося б більше почути. Можливо, є певні асоціації із поняттям «гельсінська спілка», це не гельсінська група, а спілка організацій правозахисних, які працюють на громадських засадах. Так, можу детальніше розповісти. Українська гельсінська спілка – це найбільша правозахисна організація в Україні, така асоціація громадських організацій. От, до цієї асоціації входить зараз 29 громадських організацій. В межах асоціації працює по всій Україні 35 громадських приймалень у всіх регіонах, окрім однієї області. Однак зараз Гельсінська спілка теж працює над тим, щоб відкрити громадську приймальню і в цій області. А чому такі от асоціації з Українською гельсінською групою? Тому що ми знаємо, що 1 серпня 1975 року були підписані гельсінські угоди в місті Гельсінкі. І ці угоди підписало 35 держав Європи, крім того, країни Північної Америки, Канада і США. Однак і СРСР тодішній теж був підписантом. Однак правозахисники українські розуміли те, що в таких умовах політичних, досить складних, дотримання прав людини, основоположних свобод і прав людини, які були передбачені гельсінськими угодами, є досить складним питанням, зокрема в СРСР. І 9 листопада 1976 року була створена Українська гельсінська група. Якраз Українська гельсінська спілка вважає себе
наступницею діяльності Української гельсінської групи, оскільки згодом члени гельсінської групи війшли, стали, так би мовити, війшли фактично до тої когорти, яка згодом заснувала спілку. От і наша спілка працює за єдиними стандартами, тобто консультації в будь-якому регіоні, в будь-якій області надаються за єдиними стандартами. Крім того, крім консультацій в межах громадських приймалень, Українська гельсінська спілка займається також стратегічними справами, тобто справами, в яких порушником прав людини може бути держава, і справи, які торкаються і зачіпають інтереси спільноти. От, і також ми подаємо позови до Європейського суду з прав людини, цим займається Центр стратегічних справ. Крім того, працюємо над такими, над просвітницькою роботою. Кожна громадська приймання організовує щомісячно інформаційно-просвітницькі заходи для роботи із населенням. Цим займаємося і ми в Луцьку. Якщо говорити про структуру роботи, так, тобто яким чином у нас відкриваються приймальні, то якраз оці 29 громадських організацій мають кожна свою приймальню Української гельсінської спілки в своєму регіоні. Ці приймальні є, ми їх називаємо посиленими, оскільки вони працюють вже не один рік, от мають такий досить вагомий багаж і знань, і кадрів кваліфікованих. І ці громадські приймальні вже відкривають громадські приймальні в інших регіонах. От, наприклад, у Луцьку наше громадське приймання відкрите завдяки от роботі громадської організації Львівської «Центр правових та політичних досліджень СІМ», керує якою Лідія Тополевська, яка от, власне, в лютому була у вас в гостях. Дякую вам. Хотілося б більше дізнатись про роботу, яку ви вже здійснили на протязі цих 8 місяців, відколи запрацювала приймальня. Розкажіть детальніше, з чим приходять до вас люди, з якими проблемами? Ну, спектр питань, з якими до нас люди звертаються, є досить таки різноманітними, але, як правило, найбільше питання – це в галузі цивільного законодавства. Що саме в межах даної галузі, як правило, розглядаємо? Це і питання спадкування, це і земельні правовідносини, це і питання житла, це і часом і сімейні правовідносини можемо виділити. Також приходять багато осіб, в яких виникли порушення в галузі соціального законодавства та пенсійного законодавства. Останнім часом також стали поширеними питання і за сімейне законодавство, зокрема, питання сімейного насильства, що от досить таки є дивним, ніби досить такому нашому спокійному регіоні, але такі питання є, ми допомагаємо у вирішенні таких питань. От, до нас також звертаються учасники АТО, сім'ї загиблих учасників АТО, от, також допомагаємо ці категорії населення. От, щодо кількості справ, то за даний період роботи, станом на поточну дату, до нас звернулося понад 500 клієнтів, понад 500 заявників. Так, ну, тобто, я кажу, в різних галузях, абсолютно в різних галузях національного законодавства виникають питання, які потребують юридичної фахової допомоги. Ну, 500 – це досить така суттєва цифра, та, як так, для нашого нібито справді спокійного регіону. Так, 500 так, заяв, і так як ми приймаємо всього 3 дня на тиждень, тобто у нас робота юриста в ці прийомні дні, прийомні години повністю зайняті. Буває, звичайно, інколи, що людей трошки менше у зв'язку із поганими погодними умовами, але, як правило, люди постійно йдуть. Йдуть, телефонують. Тобто і нема такого, щоб ми просиджували і просто так проводили час. Крім того, що можна нам написати на адресу електронної пошти. Тобто, якщо, до прикладу, це клієнт із району віддаленого, так не може приїхати на особистий прийом, то
чи подзвонити за телефоном, чи написати нам на адресу електронної пошти. Без проблем ми відповідаємо і консультуємо і таким чином. Нагадую, що ви дивитесь передачу «Варто знати». Сьогодні ми говоримо про діяльність громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у Луцьку. Ви можете зараз просто приєднатися до нашої розмови 770242, номер нашого студійного телефону. Як завжди, ми радо дамо відповіді на ваші запитання. Ну і також координати громадської приймальні у Луцьку протягом передачі з'являтимуться на ваших екранах. Як уже сказала Тетяна, ви маєте можливість зателефонувати, прийти або ж написати на електронну адресу і зі своєю проблемою звернутися до юриста громадської приймальні. Які проблеми найбільш поширені? Хотілося б більш детально поговорити власне про ті справи, якими ви займаєтесь. Ви сказали про сімейне насильство. Чому раптом, на вашу думку, люди почали із цим звертатися? Я би сказала, що, напевно, причина у тій потужній соціальній рекламі, яка останнім часом досить активно поширюється і громадськими організаціями в тому числі. Можливо, саме тому, що, як правило, об'єктом є жінка, яка фізично слабша, все-таки почали піднімати цю проблему. Ну, можливо, і так. Ну, просто якщо говорити відверто, то до роботи приймальні я не думала, що насправді така проблема має такий широкий спектр. А в межах роботи приймальні мені вдалося стикнутися з тим, що молоді дівчата звертаються до нас за допомогою необхідною при вирішенні проблем, які виникають із чоловіком. Зокрема, були такі випадки, коли жінки приходили, розказували, що чоловік їм погрожує тим, що він не дасть їм спокійно жити, що він їх буде обливати кислотою і застосовувати інші фізичні тортури. Але жінки в силу певного емоційного стану, вони не могли зафіксувати ні на диктофон, ні на будь-який інший пристрій дані його погрози. А в подальшому, звертаючись до правоохоронних органів, як правило, знову ж таки зверталися до чоловіків. Чоловіки це серйозно не сприймали, а радили їм просто звернутися чи до сімейного психолога, чи до якогось іншого фахівця, оскільки такі питання не лежать в межах права. І насправді в таких ситуаціях досить складно допомогти дівчатам, тому що наше національне законодавство працює так, що тільки після того, коли жінка отримує фізичне насильство, коли це будуть побої, їх можна буде зафіксувати за допомогою роботи медичного експерта, лише після того можна буде відкрити кримінальну справу і притягнути винну особу до відповідальності. В інакшому випадку, хіба що психологічно підтримати, емоційно її підтримати, сказати, що в певний не дай Бог такій ситуації вона не може до нас прийти, ми швиденько відреагуємо, допоможемо скласти їй заяву про вчинення кримінального правопорушення і вже в подальшому роботу будуть вести слідчі органи. Знову ж таки, щодо сімейного насильства, також були певні питання, коли жінки зверталися із питаннями про позбавлення батьківських прав батьків, які неналежно виконували свої функції як батьки. Також вдавалося роз'яснити, допомогти, пояснити, що робити. Судових позовів в нас в таких справах не було, а от питання стягнення аліментів, розірвання шлюбу, то неодноразово ми складали такі позовні заяви. Як ви радите діяти все-таки в ситуації погроз, та, якщо не можна відкрити кримінальне провадження? Що би ви радили? Ви радили фіксувати? Звичайно, обов'язково мають бути докази, тому що жоден спеціаліст на своєму робочому місці, він просто зі слів заявника не відкриє кримінальну справу. Однозначно, це мають бути чи якісь аудіо- чи відеозйомка, чи навіть ті ж свідки, які є учасниками, не учасниками, які просто можуть спостерігати таку ситуацію. Хоча це вкрай рідко, оскільки це, як правило, відбувається в будинку, в квартирі, в ряди години це може відбуватися. Це на вулиці. На вулиці, як правило, такі сміливці не дозволяють собі себе так вести. Якщо такі випадки відбуваються на вулиці, то, звичайно, це можуть бути очевидці, це можуть бути свідки. А якщо це в квартирі, то, звичайно, це добре було б, якби це було зафіксовано хоча б на диктофон. Я думаю, що ми пропустили досить важливе питання. Ви займаєтесь первинною правовою допомогою. Так. Поясніть, будь ласка,
доступно і детально. Що це означає? Що включає в себе поняття первинна правова допомога? Первинна правова допомога, вона полягає в наступному. Ми надаємо консультації, ми складаємо, скажімо так, процесуальні документи. Ну, скажімо так, за період роботи приймальні ми виконували інколи і вторинну праву, надавали і вторинну правову допомогу, коли проблема була такою, яка потребувала нагального вирішення. Якщо ж не мали змоги, ну, в силу того, що були чи люди на прийомі, чи мали скласти якісь документи інші, які у нас по графіку мали б бути складені на цей день чи, наприклад, на завтра, то ми таких людей відправляли до вторинної правової допомоги. Але сама суть первинної правової допомоги полягає в тому, що ми складаємо прості процесуальні документи і надаємо консультацію, надаємо інформацію, яка необхідна людині для того, щоб в межах права вирішити те питання, з яким вона до нас звернулася. Колектив приймальні – це ви двоє, так? Наскільки так, я розумію. Так. Як вдається з таким масивом роботи, з такими об'ємами вам працювати? Роботи дуже багато, багато заяв, які потрібно складати, писати. В нас на базі приймальні певний період і волонтери-юристи працювали, які нам допомагали у виконанні цієї роботи. Інколи ми з Тетяною можемо також поділитися роботою, припустимо певні запити до органів державної влади. Тетяна може складати, якщо там ну, не потрібно такого глибинного знання норм права. А так, ну, я пишу, складаю такі заяви. Чи всім вдається допомогти? Часто буває так, що, скажімо, люди дуже пізно вже розуміють, що так, права потрібно було все-таки поборотись за свої інтереси, за свої права. Буває таке, що і минає, можливо, час позовної давності, тому що правова освіта, і це констатуємо вже як факт, не є на високому рівні українців. Так, справді, під час роботи приймання я усвідомила те, що дійсно правовий рівень правової культури в осіб, які до нас звертаються, є досить низьким. Ну, це, як правило, пов'язано з тим, що люди зневірилися, люди не вірять законам, вони не вірять тому, що закони можуть регулювати ці правовідносини, вони спостерігають інколи факти того, що самі представники органів державної влади порушують ці закони. Тому таке зневажливе, скажімо, ставлення до законодавчої бази, немає фактично інтересу громадян жити в рамках закону. І, в принципі, громадяни в своїй життєдіяльності, ну, єдине знають, що не можна бити, не можна красти. Інші якісь правові знання у них фактично відсутні. Бувають такі випадки, коли люди, скажімо так, вичитують ситуацію, яка конкретно не цікава, і думають, і переконані в тому, що вони краще будь-якого фахівця можуть собі допомогти. Але це враження є досить хибним, тому що інколи собі можна нашкодити, коли ситуація не носить в собі характеру чи фінансового, чи якогось іншого цікавого характеру, то особам, ну, все-таки найкраще звернутися до фахівця в будь-якому випадку. Разом з тим, для того ми і організовуємо інформаційно-просвітницькі заходи, для того, аби виправити хоч якось цю ситуацію з правовою неграмотністю, тому що тут я з вами погоджуюсь, вона насправді є. І дуже добре, якщо, до прикладу, ми зробимо так, аби людина після того, коли вже приходить від нас, так, коли ми їй допомагаємо, зможе надалі, коли в неї виникатиме якась проблема, вже знати приблизно там хоча б в які терміни потрібно заяву подавати позовну. Це вже плюс, ми вважаємо. Прогрес. Так, тому що якраз основна частина от клієнтів через це і програє справи, тому що строк позовної заяви вже давно минув, коли можна подавати. От і надолужити цю прогалину в освіті, бо вона насправді є, тому що в школах правознавство і загальне навіть правознавство вивчають там старші школи, навіть не з середньої. І це часом буває, не знаю, як зараз згідно програми, але раніше було вивчення загального правознавства рік. Ну, за рік загальне правознавство, чи навіть за півроку, коли вивчають сухі факти, не вивчають алгоритми, тобто практично, куди звертатися, коли виникають якісь проблеми. Навчити людину розуміти, що таке закон – це одне, але навчити її діяти, коли твої права порушено,
Я думаю, це набагато важливіше. Я таку фразу прочитала цікаво нещодавно про те, що українська школа, вона готує до іспитів, але не готує до життя. Ну, я думаю, що стосовно правового поля, оце найпростіше і найточніше можна застосувати, тому що відзначаємо взагалі досить низьку правову освіту українців. І можливо, тому що настільки звикли до корупції і можливих її проявів, і взагалі таких нюансів. Тому є ще певна зневіра, очевидно, так, у можливості захистити свій інтерес. І зневіра, і разом з тим люди, до прикладу, те, що я спостерігала і спостерігаю, часом люди просто не читають ті документи, які їм дають підписувати. І в силу того, що не знають термінології, а в документах вона ж є, і не завжди, до прикладу, коли це жінка пенсійного віку, не завжди у неї є доступ до інтернету, і вона часом і не вміє ним користуватися. А до підпису їй приносять документ, до прикладу, вона його підписала і залишилася без квартири. Це проблема і в цьому плані. Тому ми її намагаємося хоч якось надолужити, і загалом над цим працює Українська гельсінська спілка, кожна приймає. Тетяно, про інформаційно-просвітницькі заходи ви згадували, що таке проводиться. Розкажіть, будь ласка, які саме і ось найважливіше, на яку аудиторію цільово вони спрямовані, і чи ця аудиторія виявляє інтерес? Так, виявляє. З січня цього року ми вже провели 14 інформаційно-просвітницьких заходів у співпраці з громадськими організаціями, от з нашими партнерами, з якими ми підписали угоди про співпрацю. От, і насправді аудиторія дуже різна. Тобто ми працюємо як зі студентською аудиторією, так і з пересічними лучанами. У нас немає вікових обмежень. Правда, у школи ми ще поки не ходили, ще не мали такого досвіду, але плануємо от уже з жовтня-листопада працювати також і зі школярами. На різну тематику. Тобто це починаючи від зустрічей із юристкою нашою, від таких от консультацій, закінчуючи там інтерактивними різними методами. Ми їх теж використовуємо у своїй роботі. До прикладу, використовуємо фільми DocuDays, оскільки Гельсінська спілка є теж співзасновницею цього фестивалю міжнародного, от тому ми працюємо також і в такому форматі. Тобто формат різний. Це зустрічі, це перегляди кінофільмів з обговореннями, це заходи для студентської аудиторії. Залежно від аудиторії ми вже починаємо формувати такі сценарії і плани наших заходів інформаційних. І от мали такий приємний досвід співпраці також із патрульною поліцією міста Луцька, спільно із громадською організацією «Молодіжна платформа», з патрульною поліцією ми організували захід для громадських активістів Луцька. От запросили до спільного такого діалогу громадських активістів і патрульних, щоб налагодити співпрацю, можливо, почути якісь спільні думки стосовно того, як можна вдосконалити роботу патрульних, яким чином громадські активісти можуть долучитися, от якось покращити. Тому цим заходом ми розпочали таку співпрацю, плануємо її також в листопаді. От оскільки в листопаді, 9 листопада, в нас буде 40-річчя, відзначатимемо 40-річчя з дня заснування Української гельсінської групи. Тому плануємо такий активний тиждень з 7 листопада. Весь тиждень у нас будуть заходи в області. І 9-10 листопада будуть заходи на всеукраїнському рівні до відзначення 40-річчя. Дякую, Тетяно. Нагадую телеглядачам, ви дивитесь передачу «Варто знати». Сьогодні у нашій студії представниці громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини. І ви можете до нас приєднатись, поставити свої запитання стосовно роботи громадської приймальні, а також, якщо маєте запитання щодо захисту ваших прав і інтересів, ви також маєте можливість отримати відповідь. 770242 – номер нашого студійного телефону. Я думаю, що надзвичайно актуально зараз це захист прав учасників АТО. Впевнена, що такі люди до вас зверталися. Так, такі люди до нас зверталися. Ми також проводили заходи для такої цільової аудиторії.
От, ну, в основному питання, з якими до нас звертаються учасники АТО, це забезпечення їх земельними ділянками, це забезпечення їх житлом для тої категорії, які потребують поліпшення житлових умов. От. Також дана категорія населення звертається до нас не тільки з тими питаннями, які пов'язані із їхнім таким правовим статусом у суспільстві, а і іншими питаннями, які стосуються їхньої безпосередньої життєдіяльності. Були питання і щодо оподаткування діяльності осіб, які вирішили зайнятися підприємницькою діяльністю, які свого часу були, які отримали статус учасника АТО. От. І ряд інших питань також, зокрема, і в сфері житлового законодавства, і права власності, і трудового законодавства. Ну, крім того, що ми даємо консультації юридичні, демобілізованим чи військовослужбовцям АТО, ми також займаємося і документуванням свідчень військовослужбовців АТО, от, як і внутрішньопереміщених осіб. Тобто це теж є одним із напрямків роботи як громадської приймальні, так і Гельсінської спілки. Для чого ми це робимо? Аби ці свідчення зібрати, систематизувати і згодом подавати до Європейського суду з прав людини. Така робота у нас здійснюється в кожній області, в кожній приймальні, от тому просимо до співпраці військовослужбовців от не боятися до нас приходити і розповідати. Маємо розроблену за єдиними стандартами анкету, відповідь на запитання дають нам військовослужбовці, яким чином ми працюємо ще. Наскільки вони готові до такої співпраці? Тому що часто це люди з певним не лише соціальним статусом і правовим, але психологічним статусом. Є такі люди, які не хочуть згадувати, так, хочуть викреслити деякі сторінки свого життя зі своєї пам'яті. Наскільки охоче вони погоджуються з вами співпрацювати? Коли виникає така ситуація, що, до прикладу, військовослужбовець не хоче або відчуває певний дискомфорт, однак він все-таки каже про те, що він готовий допомогти, але ми бачимо, що психологічний стан такий трішки не так, як би мало бути, то ми запрошуємо до співпраці психолога, це однозначно. От, проте готові, тому що ті люди, в яких я питала, чи ви можете нам допомогти таким чином, то я ще не чула жодної відмови. Це тішить, що готові заради загального блага, так, тобто нашого спільного, готові розказувати. Ну, як правило, і військовослужбовці, так, які до нас звертаються, вони самі по собі є досить активними людьми, тому що, я кажу, можна навіть поділити 50 на 50 кількість звернень відносно от, власне, статусу і відносно просто інших питань, які виникають в сфері права, які потребують фахової допомоги. Тобто вони продовжують жити, вони нормально співпрацюють із суспільством. І, в принципі, насправді таких проблем відносно документування не виникало, вони досить охоче з переднім роз'ясненням дають свою згоду на таку діяльність. Ми пояснюємо, для чого. І насправді це освічені люди, які вже приходять до нас і кажуть, що от ми знаємо, що ми маємо право на от земельну ділянку, але нам її не дають, допоможіть. Ну, тобто, з ними приємно працювати. Так, і з ними легко працювати. Чи вдається вирішити ці питання от сьогодні, скажімо ж, у вечірніх новинах телеканалу «Нова Волинь» була про те інформація, що там до тисячі, скажімо, справ, заяв подано на отримання земельної ділянки у Луцьку. Але, як ми знаємо, ця відповідь вже давно відома, у Луцьку вільної землі нема. І лише сім'ям загиблим такі ділянки ще знаходять. Що ви радите робити у цій ситуації? Право є, так, але де-факто можливості немає. Так, право є, і було зареєстровано законопроект у Верховній Раді відносно того, що передбачається можливість надання даних земельних ділянок по черговості. Так як ви вище говорили, що в першу чергу матимуть право отримувати сім'ї загиблих учасників АТО, в другу чергу, наскільки я пам'ятаю, це особи, які отримали інвалідність, і вже в третю чергу це учасники АТО, які, дякувати Богу, живі, здорові, повернулися до себе додому. Ну, в інакшому випадку, як радимо виходити з такої ситуації?
Якщо особа має дійсний намір, припустимо, побудуватися, влаштувати своє житло, то ну, звертатися до іншої територіальної громади із питанням отримання виділення земельної ділянки для придатної для будівництва та обслуговування житлового будинку. Ну, в інакшому випадку, звичайно, можна звертатися до суду, зобов'язувати місцеву раду виконати задекларовану норму закону, але знову ж таки це просто буде судове рішення, яке фактично виконати буде неможливо. Жоден виконавець не зможе його реалізувати в житті. Потрібно шукати шляхи так вирішення цього питання інакшим чином. Ми маємо телефонний дзвінок, далі спілкуємося із нашим додзвонювачем. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас в ефірі. Представтесь, будь ласка, і ваше запитання. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Як Василь Адамович, учасник бойових дій в Афганістані. Мені таке запитання, от я маю пільги санаторними путівками забезпечуватись. Це кожен рік я маю, чи як, кому здумається? Відразу в мене питання. Скажіть, будь ласка, ви з міста Луцька телефонуєте? Так. Тоді я вас попросила би прийти до нас у прийомні дні. Власне, подивилися б норми закону, які регулює ваше становище, і надала би більш конкретну відповідь. Тому що для учасників АТО там дійсно є пряма норма відносно забезпечення санаторними курортними путівками. А от для учасників бойових дій в Афганістані, ну, краще прийдіть до нас, я вам видрукую навіть статтю закону, якщо вона така є, як, ну, скажімо так, якою ви можете керуватися в разі необхідності, звертаючись до органів державної влади, які зобов'язані будуть вас забезпечити путівкою. Дякую, Ірино. Нагадую, що координати громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у Луцьку ви також можете бачити протягом передачі. Це адреса поштова, скажімо так, і адреса електронна, а також номер телефону, за яким ваші звернення приймають. Розкажіть, будь ласка, про те, які громадські організації волинські все ж таки знайшли в собі сили і стали учасником цієї спільноти великої Українська гельсінська спілка з прав людини. Станом на січень це була лише одна організація громадська із Ковеля. Чи побільшало громадських організацій, які долучились? Так, правильно ви кажете, Волинський центр, от з надання первинної правової допомоги в місті Ковелі. Так. Так, Волинський центр правової допомоги з Ковеля. Досі немає ще організацій, які приєдналися до Асоціації Української гельсінської спілки в нас на Волині. От, але сподіватимемося, що в майбутньому вони будуть. Ну, тобто існують певні вимоги, звичайно, до цих організацій, які мають які хочуть увійти до асоціації. Це потрібно співпрацювати певний період із Українською гельсінською спілкою, хоча б з однією із громадських організацій, яка входить в асоціацію. От, наразі це лише Ковельський центр. Сподіватимемося, що когорта побільшує. Громадська приймальня знаходиться у Луцьку. Чи здійснюєте ви, можливо, якийсь виїзний прийом? Чи приїжджають до вас із інших населених пунктів Волині заявники? Так, і з інших населених пунктів, і з районів, навіть досить таких віддалених, із Камінь-Каширського району до нас приїздив чоловік, якому ми допомогли, підготували запит. А як правило, це звертаються із Рожищенського, такі ближчі райони, Рожище, Ківерці, Володимир-Волинський, Нововолинськ. Так, приїздять люди. Щодо виїзних консультацій, плануємо таке робити, але ну, от відверто кажемо, що до нас і тут на місці багато звертається людей. Ну, в принципі, ми будемо планувати хіба що, можливо, навіть у вихідні дні виїзні консультації, чи у неприємні дні, бо у прийомні ми фізично не маємо можливості виїхати, оскільки люди приходять, і ми їх не маємо права просто тут залишити. Хотілося б розпитати у вас, власне, про те, чим ви пишаєтеся. Чи є вже справи, в яких поставлено крапку, які вирішені на користь ваших заявників?
Так, є такі справи, які нам вдалося вирішити. Ну, станом на поточну дату це справи, які рішення суду, яких набули законної сили в рамках перегляду в судах першої інстанції. Зокрема, це була справа людини, яка звернулася із скаргою на управління пенсійного фонду у зв'язку із тим, що останній не зарахував роки роботи, які давали особі право на отримання пільгової пенсії. Нам в судовому порядку вдалося людині допомогти, і дана особа отримала пенсію на пільгових умовах. Крім того, до нас зверталися колишні державні службовці станом на поточну дату, вони пенсіонери, із вимогою зобов'язати пенсійний фонд здійснити перерахунок пенсії у зв'язку із неврахуванням оплати на медичне обслуговування, санаторно-курортне обслуговування. Знову ж таки, це було, якщо не помиляюся, здається, чи двоє, чи троє жінок, також вдалося допомогти їм. От, ну, крім того, справи такі, ну, це і в порядку окремого провадження, особи звертаються із обставинами, які потребують визнання їх юридичними фактами в судовому порядку з метою там встановлення чи родинних відносин, чи успадкування. Також вдалося вирішити дані питання і допомогти людям. Ну і крім того, ще багато заяв подано, які в силу завантаженості судів ми ще не отримали судові рішення, але сподіваємося на позитивний результат нашої спільної роботи. Ваші заявники, це переважно, от ви згадували, скажімо, про те, що з пенсійними питаннями до вас звертаються люди. Це люди старшого віку чи все ж таки молодшого? Є різні, абсолютно різні. До нас зверталися особи, яким виповнилося і 16, для того, щоб, ну, із питанням надання їм повної цивільної дієздатності з метою подальшого укладення шлюбу. Зверталися особи 37-го року народження навіть. Ну, тобто різні, я не можу сказати, яких більше, ну це, мабуть, 50 на 50. Різного віку особи звертаються абсолютно. Ви запитуєте, як вони отримують інформацію про вас, от конкретно так, про так, громадське так, приймання? Так. Особи, які до нас звертаються, ми просимо їх, щоб вони заанкетували свої дані, оскільки ми ведемо облік громадян, які до нас звертаються з метою розуміння, яких проблем в регіоні є найбільше, яка категорія населення потребує більше чи правосвітницької роботи, чи просто надання правової допомоги. От, і, власне, ця анкета і передбачає таку умову, як фіксування джерела походження інформації про роботу приймання. Мережа приймалень розширюється постійно. На момент відкриття у Луцьку, це була, якщо я не помиляюсь, 26-та, так, приймальня. Чи буде їх більше у Волинській області? Можливо, у більших іще містах, таких як Коваль, Володимир-Волинський, чи є такі плани подальші? Зараз по Україні є вже 35 громадських приймалень. А стосовно Волині, то наразі у Луцьку, а в майбутньому цілком можливо. Десь в районі цілком можливо, однак це питання швидше до нашого програмного директора і керівництва. Ми маємо телефонний дзвінок. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваше запитання, будь ласка. Ваше запитання перше. Наскільки ви тримаєте зв'язок із колишніми засновниками Гельсінської групи, зокрема Левком Лук'яником і іншим побратимом? Це перше. Друге. У нас є проблема міста Камінь-Каширськ. Не буду називати прізвище. Його сина вбили десь біля 10 років більше тому у Трускавці, і він зараз не може знайти захисту щодо розслідування вбивць. Звертався до прокурорів одного, другого, третього, але, як то кажуть, віз і нині там. Злочинці не знайдені, людина спліндрована, в общем, потрібна така захист. Чим ви можете допомогти? Я почну з вашого дозволу з другого питання. Скажіть, будь ласка, кримінальна справа до цього часу відкрита чи вже закрили? Так, вона впроваджується відкрита. Уже добрих десяток слідчих помінялись. І зараз вона під контролем Тернопільської прокуратури.
Ну, дивіться, як ми говорили вище, ми безпосередньо, наша громадська приймальна у місті Луцьку, ми не працюємо із кримінальними справами. Але якщо є така потреба, ви можете до нас звернутися як особа в інтересах іншої особи. От, а можливо, сама людина, ви кажете, батько чи будь-хто з рідних може до нас чи приїхати, чи зателефонувати. Ми можемо надати координати нашої правозахисної групи в Харкові, ну, дивлячись по обставинах справи. Це потрібно буде в індивідуальному порядку подивитися, поспілкуватися. Або, звичайно, можемо скоординувати вас. Ну, я вже думаю, за таку кількість років, мабуть, знаєте, що займається кримінальними справами. Також у нас вторинна правова допомога в місті Луцьку на Дубинській. Ну, краще в вашому випадку прийдіть або передзвоніть до нас, тому що я бачу, чую, що давно ця справа триває, мабуть, там багато питань, то краще переговорити в індивідуальному порядку. Є ще перше запитання, наскільки ви підтримуєте контакт, ви безпосередньо, чи, можливо, керівництво Української гельсінської спілки із захисниками, даруйте, з засновниками гельсінської групи, зокрема Левком Лук'яненком. Чи можете дати відповідь на це запитання? Я знаю, що безпосереднього такого зв'язку між гельсінською групою, ви про це говорили, і правозахисною діяльністю спілки немає. Але за основу взято певні програмні документи, так, на які посилається і спілка. Так, і, до речі, до 40-річчя з дня заснування Української гельсінської групи у нас планується, як я вже казала, такі всеукраїнські заходи. Якраз на ці заходи в нас будуть запрошені люди, які мають відношення до Української гельсінської групи. Ну, тобто правозахисники, які стояли біля витоків. Біля витоків, так. Дякую вам за відповіді. Нагадую, що маєте ще час звернутися до нас за номером 770242. Ви дивитесь передачу «Варто знати». Сьогодні говоримо про правозахисну діяльність і, зокрема, роботу громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у Луцьку. Є такі два поняття, які часто дуже плутають – юридична грамотність і правова грамотність. Як би ви дали визначення першому і другому поняттю? І яка різниця між ними? Тому що не так важливо мати юридичну освіту, напевно, для кожного, як все-таки знати алгоритм дії в разі, якщо десь порушено права, чи ви вважаєте, що ваші права порушені? Ну, щодо визначення даних понять, ну, правова і юридична грамотність, чи правова допомога і юридична грамотність, як правило, ці поняття більш частіше в юриспруденції, в теорії юриспруденції, скажімо так, зустрічаються, то правова грамотність, правова допомога – це поняття, яке в більшості стосується юристів-фахівців, тобто тих спеціалістів, які працюють в галузі права. Юридична грамотність – це поняття, яке стосується тих осіб, які звертаються за допомогою до юриста. Це і фізичні особи, це і юридичні особи. От, щодо різниці цих понять, то, ну, зокрема, законом про безоплатну правову допомогу дається визначення, що таке правова допомога. Правова допомога – це якби професійна діяльність юриста, який працює на те, щоб надати фахову допомогу особам, які до нього звертаються, відновити порушені права і забезпечити їх повну реалізацію відповідності до норм національного та міжнародного законодавства. Відносно юридичної грамотності, ну, це поняття, як я говорила вище, яке безпосередньо стосується суспільства. От, ну, як ми говорили і вище, десь посередковано торкалися даного поняття. Юридична грамотність нашого суспільства, звичайно, вона потребує кращого, адже це запорука побудови правової держави, про яку ми так мріємо, якої ми так прагнемо, оскільки якщо буде низька правова свідомість і низька правова культура у суспільстві, ми ніколи не досягнемо тих цілей, до яких ми так багато років рухаємося. Які шляхи ви бачите? Ну, це ваша думка. Я би хотіла, щоб почули сьогодні її глядачі вас, як людей, які працюють у сфері правозахисної діяльності.
Ну, звичайно, це, як правило, бажання знати і бажання допомогти собі самому в першу чергу. Якщо особа здатна допомогти собі у вирішенні певних питань, маючи досвід у їх вирішенні, вона, звичайно, і зможе допомогти і іншим особам, які трапляються на її шляху зі спорідненими питаннями, або принаймні допоможе уникнути тих проблем, які виникають. От, і, зокрема, робота юриста і полягає десь частково в тому, щоб не безпосередньо і вирішити ті проблеми, з якими звертаються люди, а забезпечити їх не виникнення, тобто попередити виникнення цих проблем, які в подальшому важче вирішити, ніж би можна було уникнути, якби особи звернулися раніше за допомогою юриста. Ну і, звичайно, тут навчання – це основне, тобто основна така складова – правоосвітня робота. І дуже добре, що в нас значна частина громадських організацій, асоціацій громадських взяли на себе таке от таку відповідальність, як роботу із населенням, і якраз у сфері правової освіти, інформаційно-просвітницькі заходи ті ж. Тут питання в тому, аби цим займалися фахові організації, тобто організації, які спеціалізуються, у яких є ресурс людський насамперед, і кваліфікований ресурс, який може працювати із населенням. От, тому над цим поняттям, поняттям правової грамотності, потрібно нам ще працювати, і ми це бачимо в Луцьку, от, працюючи вже 8-й місяць, і є величезні обрії для роботи, і ми цим якраз і займаємось. Чи співпрацюєте ви з органами місцевого самоврядування? Так. В якийсь спосіб? Співпрацюємо. От нещодавно до нас зверталася голова Журавичі, села Журавичі, голова сільської ради. От ми, зокрема, вирішували питання, які виникали в процесі її роботи. От, ну, станом на той день, на ту поточну дату, нам вдалося допомогти, нам вдалося проконсультувати особу повністю в межах чинного законодавства. Ну і домовилися про те, що в разі необхідності в подальшому вона також буде до нас звертатися. Тобто вона зверталася з своїм особистим інтересом чи ні, з інтересом ні, громади? Власне, з інтересом громади, так, як посадова особа. Але разом з тим ми можемо співпрацювати з органами місцевого самоврядування от в рамках освітньої, правосвітньої роботи. Тобто ми абсолютно відкриті до того, аби якимось чином, ну, якось допомагати, так? Тому що якраз правовою грамотністю населення в нас можуть займатися і органи місцевого самоврядування. У Гельсінської спілки є ресурс, який може от якраз забезпечити оцю навчальну складову. Тобто у нас є і досить велика кількість матеріалів, велика бібліотека. В такому плані ми теж можемо працювати. Поки працюємо із громадськими організаціями, і з тими нашими партнерами, наприклад, Волинським регіональним центром, Луцьким центром знання безоплатної правової допомоги, Ковальським центром, от також тими партнерами, з якими ми от якраз підписали угоду. У нас залишається 5 хвилин, підказують мені. Я би хотіла, щоб ви анонсували найближчі ваші заходи інформаційно-просвітницькі. Я думаю, що вони зацікавлять наших глядачів. Зрештою, по 25 роках незалежності, я думаю, що, можливо, зараз ми знаходимося власне на тому етапі, коли ми починаємо будувати справжню демократію, і коли українці починають розуміти, що за свої права потрібно боротись, от що не феодалізм в країні, і завжди є шанс, є можливість, і варто бути наполегливим і боротись за себе. Так, і варто навчатися і не боятися робити це. Тобто, якраз правова освіта, я вважаю, є дуже важливою в тому плані, що побудови правового суспільства. От стосовно наших заходів до 40-річчя, то про них ви зможете почитати на нашій сторінці у Фейсбуці. От зараз ми наразі узгоджуємо ще деякі питання точно із нашими партнерами. От точно відомо, що 9 листопада у нас відбудеться серія всеукраїнських заходів на всеукраїнському рівні. От будуть також трансляції записів
дисидентів, розмови із тими людьми, які заснували українсько-гельсінську спілку. От, тобто такі заходи ми плануємо 9-10, а 7-го вже будуть заходи в Волинській області. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Я переконана, що сьогодні дізнались багато нового наші глядачі. І хто не знав, то пам'ятайте, що завжди є люди готові прийти вам на допомогу. Громадська приймальня Української гельсінської спілки з прав людини і надалі діятиме, працюватиме у Луцьку задля ваших інтересів. Ви дивились передачу «Варто знати». Нагадую, що сьогодні у нас в гостях були Ірина Пилипчук та Тетяна Карпів, які представляють громадську приймальню Української гельсінської спілки з прав людини у Луцьку. Якщо у вас буде необхідність, ви завжди можете до них звернутися. Ну, а ми з вами побачимося рівно за тиждень на телеканалі «Нова Волинь» у передачі «Варто знати». Як завжди, будуть цікаві, важливі для вас теми. До зустрічі!